В ефірі програма «Київський радар», я і ведучий Руслан Вініченко. В наступні 5 хвилин про трафік у місті. Чергова аварія на одному і тому ж місці. Цієї ночі на вулиці Газопровідній автомобіль марки «Шевроле» збив чоловіка середнього віку. Постраждалого із численними травмами доправили до лікарні. Відзначимо, що за спостереженнями швидків у цій ситуації в людини з пакету висипалися пляшки з настійкою глоду. На тій же самій вулиці, як і раніше, бракує освітлення. Через це водії тут мають бути вкрай обережними, адже побачити людину у темряві дуже складно. І просто зараз переходимо до обговорення ситуації із трафіком у місті. На набережній Рибальській вулиці перебуває наша Олена Кіменко. І в неї запитаємо, яка там ситуація. Що ж, Олена, я тебе вітаю. Розкажи нам трошки про ситуацію на набережній Рибальській. Набережної Рибальської до... Чи є в нас зв'язок? Поки що немає у нас, на жаль, зв'язку із нашою Оленою Кіменко, але ми продовжимо говорити про ситуацію в місті та трафік. Що ж, давайте почнемо з західного в'їзду, з північно-західного в'їзду в наше місто. Біля станції метро Академмістечко дуже-дуже проблемна ситуація. Автомобілі їдуть за швидкості лише 8 км на годину. Давайте подивимося камери, що там відбувається, адже я бачу, що ситуація дуже-дуже проблемна. Так, дуже сильно ущільнений трафік в напрямку Гостомельського шосе безпосередньо. Натомість в бік півдня нашого міста ситуація абсолютно спокійна, машин небагато, їдуть вільно. Тобто головна проблема фактично на виїзд з міста. Давайте подивимося ще одну проблемну ділянку. Це в нас проспект Лобановського. Фактично протягом всього проспекту, власне кажучи, тут є затори, які виникають перманентно. Але найпроблемніше з них, за дописами від наших очевидців, від наших водіїв, вони знаходяться біля Севастопольської площі. Тут швидкість лише 6 км на годину. Давайте онлайн подивимося, що там відбувається. Так, бачимо, що дуже-дуже серйозний затор на виїзді з тунелю. Фактично машини в напрямку Шулявки практично не рухаються, я б навіть сказав. Натомість до Деміївської площі, саме на цій ділянці, машини їдуть практично вільно. І, наскільки мені підказують, наша Олена Акіменко все ж таки зможе з нами вийти на зв'язок. Тож, Олена, я тебе вітаю, розкажи, що на набережній Рибальській. Вітаю, Руслане, вітаю, друзі. Сподіваюсь, що ви мене вже чуєте нарешті. Справа в тому, що ми не встигли по цих заторах доїхати ще до наміченого і зазначеного пункту, який ми побачили на картах. Там на набережно Рибальській автотроща трапилося. Ось ми десь вже близько-близько під'їжджаємо. Ви бачите, що Гавенський міст, він, в принципі, рухається, от ми рухаємося вільно, але протилежна сторона стоїть. От ми десь приблизно повинні були... На жаль, знову пропав у нас зв'язок. Тут нічого. Пропав. Знову з'явився. Олено, продовжуй, я тебе прошу. Руслане. Друзі, давайте перейдемо до інших локацій. Олена Акіменко, я думаю, на наступний випуск відновить з нами зв'язок, який не буде перериватися. Тож, давайте на сусідню вулицю перемістимося від набережно-Рибальської. Рибальської – це в нас набережно-Хрещатицька. Друзі, тут тянучка є, 17 км на годину, автомобілі рухаються. Давайте дивитися на камерах. В дійсності, що відбувається там онлайн, бачимо, що це навіть не 17 км на годину. Автомобілі просто фактично стоять, частина автомобілів, яка планує, я так розумію, що піднятися в підсумку на Хрещатик через Володимирський узвіз. Натомість тянучка дійсно є в напрямку Оболоні, а от в напрямку півдня нашого міста автомобілі їдуть вільно. Із проблемних ділянок, що хотілося б відзначити ще, це в нас вулиця Січових Стрільців. Лишень 6 км на годину рухається ця вулиця, і дійсно тут ситуація дуже проблемна. Я так розумію, що в наступному вже випуску у нас проблемний стан Велика Житомирська, оскільки наразі тут лише тянучка, але якщо така ситуація на Січових Стрільців, то затор на Житомирській практично неминучий. Що ж, друзі, це була програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вініченко. Ви себе бережіть, не потрапляйте в затори, а ми з вами побачимося вже за півгодини.